5 вересня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа урочисто розпочався новий навчально-формаційний рік. Святу месу для семінаристів, викладачів та вихователів очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. У своїй проповіді, звертаючись до семінаристів, отець митрополит пригадав важливий момент із життя італійського семінариста, мученика за віру, блаженного Роландо Ріві, мощі якого від 2020 року товаришують львівській семінарійній спільноті на формаційному шляху. Після завершення святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив образ блаженного Роландо Ріві і поблагословив семінаристів на новий навчально-формаційний рік. Улюблені брати і сестри, дорога семінарійна спільнота, в Євангелії від святого Марка читаємо такі слова Ісуса: «Слухайте мене і розумійте». В цьому короткому твердженні прихована правда про Бога, який своїм словом формує наші серця. Що ж означає дозволити Божому Слову нас формувати? Влучно сформував відповідь на таке питання мученик за віру, молодий італійський семінарист, блаженний Роландо Ріві, реліквії якого товаришують життю нашої семінарійної спільноти. Той, про кого бабця казала, що стане святим або буде бандитом, вступивши до семінарії, сказав: «Я Ісусів». Саме так з дитячого простотою і в той же час духовно глибоко виразив сутність християнина, свідомість приналежності до Господа, який нас створив, любить і на нас чекає. Ці слова блаженного Роланда вказують не лише на ясність і вміння гарно висловуватися, але і на його глибоку віру, яка розпалювала палку любов до Господа і виразилася у мученицькій обороні віри. Людство. Молімося за Папу Римського Франциска, архієпископа М'ячеслава та все духовенство нашої архідіецезії. Дяку складаємо Господу Богу нашому, котре за вас буде видане. Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Скажи лише ви слово, і зцілиш твою душу. Екселенціо, отче архієпископе, 29 вересня 2020 році ми впровадили до нашої семінарійної каплиці реліквії мощі блаженного Роланда, які привезли до нас з Італії. Таким чином можна відкрито сказати, що це найкраще свідоцтво про те, що незалежно чи ви на території нашої семінарії, чи Львівської архідіецезії, чи навіть за кордоном, в ваших думках, в серці є наші семінаристи.